oczyma kultury. Może to nie od razu oczywidne, ale głęboko nacjonalne, symbolistyczne malarstwo Joachima Michajliwa wyrosło z bogatej kultury ukraińskiego baroku. I suć nie w tym, że mistec inodzi zobrażował zagalnowidomi symboli kozackiej epochy, jak na kartynach Złoty Worota czy Zagublena Sława. Związek między symbolizmem i baroko znacznie głębszy, zasnowany na sporidnionym stawleniu do świata i do dziejsności jak takiej. Dla twórców doby baroko, jak i dla symbolistów, materialny świat to lише tlinne marево i symbol wyższej realności. Zagrajmy chociaż Grigorija Skoworodu, jaki nazywał nasz świat tinniu wiecznego Bożego uniwersumu. Tomu niewypadkowo dla symbolista początku XX wieku Michajliwa, jak i dla twórców barokowej kultury XVII i XVIII wieków, jednymi z najważniejszych tem twórczości jest temy iluzorności życia i tajny, jaka chowaje się za zawisą widymości i śmierci. Ale jeśli w Michajliwa powiązany z baroko światoglądno-filozofska i rzadko wyjawia się na równi formalnych aspektów rysunku, to w jego druga i współuczestnika sekretnej dewiatki XIX roku Georgia Narbuta pojednania starowinnych tradycji i z modernymi teczniami, a zokrema symbolizmem, dosiahło do wierszynego syntezu u neobarokowemu stylu ukraińskiej grafiki. Genialny samorodok, co stał najwidomiejszym grafiką u rosyjskiej imperii początku XX wieku, nie mający formalnej mistecznej świty. Narbut pochodził z rodu kozackiej starszyny z Czerniejuszczyny. Narodził się na rodzinnym chutorze Narbutiuka biła Głuchowa. Малий Жорка виростав безтурботним і горезвісним на всю околицю розбишакою. І щойно у 10-літньому віці у провінційній школі в Глухові уперше отримав доступ до олівця і паперу. Але він так захопився рисуванням, що з властивими йому ентузіазмом і неймовірною працездатністю сам навчився точно копіювати з першої ілюстрації сказок, a zgodom grawiury ta dokumenty kozackiej starowiny, jaki win sam rozszukował i jakimi osobliwo zachopliwał się. I uprodąż roków napróżonych ta wodnoczas natchnenno-radisnych wpraw nad kopiowaniem starych grawiur i szryftów, Narbut tak wprawno samotużkie wypracował techniku rysunku, że koli 905 roku win pojechał do Peterburga i jak zosim niewidomy samouk związał się z prowodnikami estetycznego ruchu Mir Iskustwa. To ci metci, dywom dywnym, nie lише od razu wpiznali jego niezwyczajny talent, a i wyrzeszyli jego podtrzymać. Jemu передають pracę nad niebażanymi zamówleniami książkowych ilustracji. Ale cej prowincjal z Ukrainy, jaki za roki życia w Rosji nikoli nie zachotił nauczyć się mówić jak slід po rosyjsku, dosiahaje w tej pracy takich успіхів, що перевершує своїх покровителів. А особливо після відвідин Мюнхену 10-го року, коли Нарбут відкрив для себе світ класичної європейської гравюри, захопився творами Альбрехта Дюрера, під впливом яких скристалізував власний, віртуозно витончений стиль. Зрештою, в Мюнхені він творить також видатні малярські твори, фантастичні краєвиди алегорії у дусі символізму, насичені містичною атмосферою тайни і передчуттями тривоги і неспокою. Повернувшись до Петербурга, екстравагантний у поведінці Нарбут стає найпопулярнішим графіком імперії. І через свої ілюстрації у багатотиражних виданнях він відоміший серед мас, аніж провідні малярі. Узагалі, він досягає визнання в час, коли після 10 років суто утилітарної функції grafika próbuje stać samobutnią sferą mistecztwa, równocinną malarstwu i skulptury. I Narbut sam przyczynia się do tego, nie tylko stworzywszy wytęczoną majsterni kompozycji, ale i wygodliwo uwodziaczy kolor u tradycyjno czarno-bili grafiury. I na odmianę od innych grafików, on nie lише ilustrator.
Його цікавить увесь процес створення книги, від вибору паперу і створення шрифту до оформлення усієї сторінки. А у стилістиці скоро відмовляється від московського стилю і знаходить джерело натхнення в естетиці українського бароко, часто сам ініціюючи видання про українську старовину. Потрясений подіями війни, Нарбут малює алегоричні антивоєнні картини, а водночас щораз більше захоплюється ідеєю української незалежності. Він і раніше називав себе мазепинцем, а тепер різко сперечається з російською елітою, захищаючи права України. Ще в Петербурзі він творить знамениту ілюстровану українську абетку для дітей. І нарешті, 17-го року, заявивши, що Московщини він не любить і хоче віддати свої сили Україні, Нарбут їде до Києва, де з головою поринає у творчу і організаційну роботу. Стає професором Української академії мистецтв, а пізніше, аж до передчасної смерті, залишається її ректором. Попри стан війни і загальний занепад друкарства, Нарбут творить у Києві архетипові зразки нової української графіки. Від вкорінених у традицію високого мистецтва бароко ілюстрацій і орнаментів для книг і журналів, до декоративних шрифтів, офіційних документів і навіть грошей УНР. Напевне, жоден інший мистець, за винятком може Василя Кричевського, який створив національний стиль архітектури і прикладного мистецтва, не мав тоді такого знаменного впливу, як Нарбут, на формування нових естетичних смаків українців. Смаків не позичених в чужонаціональних традицій, а своїх і неповторно самобутніх. А в той же час Нарбут-маляр продовжує творити свої символістичні картини. Таємничі і містичні архітектурні фантазії, особливо моторошні після цього, як заразившись тифом, він дуже важко хворіє і без належної медичної опіки наближається до смерті. Нарбут помер у червні 21-го року в зеніті творчих сил на 35-му році життя. І хто зна, може виміри, у які полинув тоді його дух, нагадують атмосферою оті найдивніші, а водночас найбільш інтимні його твори, майстерні зображення руїн, садів, міст, безлюдних, немов вони чекають саме на нього. Я Марко Робертстех. У наступній передачі «Очима культури» я запрошу вас у чергову подорож просторами нашої культурної традиції. До зустрічі! Eye on Culture.